Проект «Сторожа» – це проект не лише про Майдан, це про ті переживання, про емоції, які відчуває кожен. Він складається з чотирьох частин. Перша частина – це візуальне, художнє представлення. Тобто ми побачимо 12 полотен як уособлення 12 учнів Ісуса Христа, але не тоді, а вже теперішніх. Наступним етапом проєкту це була відеозйомка. По концепції я мала бути боса. Для мене це було ще одне моє таке випробування, оскільки я неймовірно боюся холоду, і я страшенно мерзну кругом і всюди, і пройти це все – це як такий мій ще один маленький майдан відбувся. І та, я отримала обмороження, але я вважаю, це невелика ціна. Я думала, після зйомок вже все гаразд, ми відзняли, тепер лишилося просто спрезентувати. Ні, не була б це я, якби собі якось не ускладнила це все. Під час презентації був перформанс, і він був складним через те, що все не залежить від тебе. Тобто ти не можеш просто виконати якусь дію, і на тебе люди не просто дивляться, як на актора, ти з ними взаємодієш, і це такий собі німий діалог. Тобто всі ті емоції, з якими людина підходить до тебе, її думки, її історія під час зв'язку, вони накладаються на тебе, і вони відбиваються на тобі. У мене був випадок, до мене підходить жінка, ми беремося за руки, і я розумію, що в неї в очах той майдан, на якому була я, і вона бачить те ж саме. І ми усміхаємося одне одній, бо ми знайшли одне одну, ми розуміємо, що ми обидві були там. І це все без слів. І це така неймовірна взаємодія. Я думаю, якби люди робили таке частіше, вони були б значно ближче один до одного, бо це такий час єднання один між одним. Тому я дуже рада, що вдалося це зробити.